Діяльність лісівників дуже багатогранна і на перший погляд малопомітна, а через це інколи невдячна. Але саме ці люди ліс відновлюють, а результати видимі через десятки років. Адже щоб ліс виростити, потрібно зібрати насіння, виходити сіянці, посадити їх на підготовлені ділянки, постійно проводити догляд за лісовими культурами у вигляді прополювання, прорідження, санітарних рубок, охороняти їх від хвороб, шкідників, пожеж, самовільних рубок. Лісівник – це справжній лікар, який знає, де природі болить і як зарадити цій біді. Тому у цій професії вітають тих, хто виріс у сільській місцевості з безпосереднім доступом до лісу. Зараз у нас немає цільових направлень для працівників сільської молоді, для дітей працівників. Розумієте, людина, яка виросла на асфальті, не піде працювати майстром в ліс. Він не піде в 20-градусний мороз охороняти ці лісові угіддя. Багато уваги лісівники приділяють розвитку туризму, а саме облаштуванню рекреаційних об'єктів. Ліс завжди вабив до себе людей, чисте повітря, мальовнича природа, а тому зведення та облагородження спеціальних місць для відпочинку не лише необхідність, а й прибуток для працівників лісового господарства. Адже там можна реалізовувати дрова, гриби та ягоди. Порядка того мільйона гривень вже є зароблених грошей під рекреацію і туризм. Тобто створені рекреаційні ділянки, де люди мають можливість відпочивати, розпалювати вогнище, користуватися деревним ресурсом для під час відпочинку там і так далі. Проте розвиток цього напрямку викликає досить неприємні наслідки для лісівників, адже доступ до природи мають всі. А от з екологічною свідомістю у наших краян не склалося. А тому, відпочивши в лісі, залишають за собою купи непотребу, які потім лісівники і прибирають. Хоча вони і намагаються попередити людей про необхідність дотримання чистоти. Цей стенд, який ми бачимо, він якраз зроблений для того, щоб наочно показати людям, за скільки років розкладається сміття. Ну, ми бачимо, є такі види відходів, які розкладаються декілька років, але переважна більшість сміття, яке є в лісі, це целофанові пакети, це пластикові пляшки, це скляні пляшки, це залізні банки. Вони розкладаються десятки, а то і сотні років. У лісовому господарстві вирощують декоративні рослини, займаються екологічним вихованням молодого покоління, сприяючи діяльності учнівських лісництв, які функціонують практично при кожному ЛМГ. Цими днями при шкільному лісництві у Костелівці, що на Рахівщині, відкрили і клас різьбярства. Рання лісова професійна орієнтація дітей у регіоні, де 68% території ліси, чи не найпріоритетніше завдання як місцевої влади, так і лісництва, де кваліфіковані кадри завжди необхідні. Я рахую, що це майже одна із самих важливих справ, яку роблять лісівники після відновлення лісу. Це ще може і більше, тому що сьогодні ми відкрили шкільне лісництво з нахилом на, скажімо так, коренепластику, різьблярство. Є в нас хороший порядний чоловік, який буде займатися тими дітьми, діточками. Достатньо багато вже бажаючих, які хочуть у цьому класі навчатися. Сьогодні молоде покоління, воно не має можливості займатися, як колись в колгоспах, доїнням корів, немає можливості ганяти трактори. Сьогодні, на жаль, так законодавство побудовано, що учням заборонено у лісі працювати на лісогосподарських роботах. А тут вони будуть мати можливість як трудове виховання в собі виховувати, так і набувати деякі професійні навички. Ми запитали від наших краян, як вони ставляться до діяльності лісівників і чи почесною є ця справа. Я думаю, що це надважлива професія, бо природу оберігати – це немало важливо. Це наше повітря, яким ми дихаємо, отже, це наше життя. Лісник за всім слідкує, аби, по-перше, не пилили, не вирубували, а по-друге, там є всякі заводиться, і жуки, і все це за всім треба дивитися. Корисно, я думаю, що все-таки підтримують цю фауну, да? Потім, думаю, що слідкують, я думаю, за вирубкою лісів, і я думаю, що потрібно. В лісовій сфері сьогодні працює більше 51 тисячі осіб. Більше 6 тисяч з них – керівники, близько 13 тисяч – фахівців, робітників найбільше – близько 25 тисяч. Звичайно, що здебільшого в лісову галузь йдуть працювати чоловіки. Але жінок також немало – біля 8,5 тисяч.